Глава європейської дипломатії Жозеп Борель під час поїздки до Польщі відвідав тренувальний табір українських військових, створених у рамках місії Європейського Союзу. Про це він написав у Твіттер. Не було б НАТО, не було б розпаду Совєтського Союзу. І України, і незалежної, так званої, не було б. Я відвідав тренувальний майданчик нашої нової тренувальної місії для українських військовослужбовців. Я там зустрівся з першою групою із загальної кількості 15 тисяч військовослужбовців, які пройдуть підготовку в рамках нашої програми. Я вдячний Польщі за проведення значної частини тренувань на польській землі, додав Борель. Як повідомлялося, місія Європейського Союзу на території країн-членів ЄС має оперативний штаб в Брюсселі для забезпечення загальної координації на стратегічному рівні. Командувачем місії є віце-адмірал РВ Блежан, директор сил військового планування та проведення операцій. Мандат місії спочатку триватиме 2 роки, а фінансовий орієнтир загальних витрат на цей період становитиме понад 100 мільйонів євро. Місія буде забезпечувати координацію з двосторонніми заходами держав-членів на підтримку України, а також з іншими міжнародними партнерами, і буде відкритою для участі третіх держав. Все це війна, а війна з варварами, як їх назвав вчора секретар Совєта національної безпеки Олексій Данілов, з варварами предполагає, що в принципі з варварами договорюватися невозможно. Варвара потрібно просто уничтожати. Що ти йому будеш об'ясняти? Вот. Поэтому отношение к пленным, безусловно, в Украине совершенно иное, к своим, а к чужим – это исключительное выполнение международных конвенций. Ну, смотри, на сегодняшний день ни одного случая верифицированного убийства российских военнопленных не было. Были попытки раздувания, как вот это недавно сказал Маринки, которую мы разбирали. Да, мы с тобой подробно разобрали. Да, рассказать о них, что вот здесь имело место военное преступление, но ни один из этих случаев документально верифицирован, подтвержден не был. Я российских военнопленных не видел. Я видел мертвых российских солдат, много видел. В различной степени, ну, то есть и свежеубитых, и убитых от нескольких недель до нескольких месяцев, в зависимости от того, где они находятся. Ну, вот, я не общался с российскими военнопленными живьем, то есть точно так же я их видел через экран телевизора, как и миллионы зрителей по всему миру. Вот, но я... Всегда говорю, мы должны исповедовать максимально уважительно и самое главное, базирующееся на нормах международного права, отношение к военнопленным. Поскольку это война, хотя российское военное руководство этого не признает, мы подписывали все международные конвенции и мы свято должны соблюдать Женевскую конвенцию отношения к военнопленным. А тим часом канцлер Німеччини Олаф Шольц провів телефонну розмову із Владимиром Путіним і закликав його вивести свої війська з України. Лідери країн домовилися залишатися в контакті, повідомив речник німецького канцлера. Це відбулося на тлі повідомлень про те, що Берлін готується передати Україні додаткові зенітні установки «Гепард». Про це та більше поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до нашого ефіру зараз. Богдан, вітаю тебе. Якщо не помиляюся, минула розмова Шольца та Путіна була ще в вересні. Про що вони розмовляють і яка взагалі мета таких дзвінків? Так, західні лідери зараз не часто розмовляють з російським керівником, і тому такі розмови приваблюють велику увагу і, наприклад, звертають увагу на те, що відбулася вона, принаймні, так повідомляють з московського боку, що вона була за ініціативи німецької сторони. Але звернімося до того, як про це повідомляють з Берліна. Я дозволю собі зачитати. Тут сказано, годинна розмова була присвячена загарбницькій війні Росії проти України та її наслідкам. І ось далі. Зокрема, канцлер засудив російські авіаудари по цивільній інфраструктурі України і наголосив на рішучості Німеччини підтримувати Україну у забезпеченні її обороноздатності від російської агресії. І ще один важливий момент у повідомленні від офісу бундесканцлера. Він закликав президента Росії якомога швидше досягти дипломатичного рішення, включно з виведенням російських військ. І мені здається, що оця вимога дипломатичного вирішення з виведенням російських військ з України є, очевидно, ключовим, що, я припускаю, у Москві дуже не сподобалося. Принаймні, реакція негативна вже була на такі вимоги і сьогодні з Кремля. Але загалом
те, яким тоном говорить про Росію зараз керівництво Німеччини, і зокрема канцлер Олаф Шольц, я думаю, вирізняється щораз більшою чіткістю вимог. Ось, зокрема, що німецький керівник говорив цими днями про головний напрямок його політики, коли йдеться про Україну і російську війну в Україні. Я переконаний, що Росія вже не може перемогти в цій війні на полі бою. Постійні напади на інфраструктуру, воду, енергію, трубопроводи, на українські міста і села. Це жахливо, але також є розпачливою стратегією випаленої землі. Ми надаємо артилерію, протиповітряні засоби і постійно шукаємо, що ще можна зробити, особливо щодо протиповітряної оборони. Росія повинна зрозуміти, ми і надалі будемо підтримувати Україну так довго, як це буде потрібно. Економічно, фінансово, гуманітарно і зброєю. Богдане, канцлер згадав про військову допомогу Німеччини, і сьогодні в ЗМІ я бачив повідомлення, що Берлін готується передати Україні ще 7 зенітних установок «Гепард», які Збройні сили України вже використовують для відбиття атак з повітря. Попередні поставки, так, маючи на увазі. При цьому про нові поставки німецьких танків «Леопард» поки що не йдеться. Які в Берліна тут є застереження з цього приводу? Перед леопардами поговоримо про гепардів. Це трохи менший, так мовити, кіт і менший танк. Навіть так можна сказати. Дехто називає ці самохідні броньовані зенітні установки легким танком, призначеним для боротьби з цілями у повітрі. Це дуже ефективна зброя, як виявилося під час російської війни в Україні. Попри те, що Бундесвер, німецька армія, зняла з озброєння ці машини, але виявилося, що саме для, наприклад, збиття іранських дронів над Україною, або для інших, для вертольотів, наприклад, чи навіть для ракет, які летять повільніше, наприклад, крилатих ракет. Це дуже ефективна зброя. І німецькі оглядачі, німецькі фахівці зауважували, що коли вони розмовляли з українськими військовими, то гепарди були на чолі, так мовити, списку того, що українці просили від Німеччини. Україна вже отримала 30 таких машин. Зокрема, для цього українські військові відбували навчання у Німеччині. І зараз ми маємо повідомлення, що німецькі виробники готують до відправки, тобто вони перевіряють, ремонтують, приводять до кращого стану ще 7 таких гепардів, які будуть відправлені до України. Щодо леопардів, тобто йдеться про важкі бойові танки, які допомогли би Україні, зокрема, як кажуть фахівці, у визволенні окупованих росіянами територій. І український міністр закордонних справ нещодавно вчергове наголосив, що Україні потрібні важкі танки західного виробництва. На жаль, це питання застрягло, зокрема, на найвищому рівні і на міжнародному рівні, тому що Німеччина, яка є дуже великим виробником танків, зокрема «Леопард», про який було згадано, заявила, що це дуже серйозне питання, що німці не можуть його приймати одноосібно, що це треба схвалювати або на міжнародному рівні серед партнерів, або першим такий крок повинні зробити Сполучені Штати. І фактично німці у питанні надання важких танків очікують лідерства від США. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.